Стан тяжкий, але стабільний. До Дніпра 6 березня військовим гелікоптером доправили важко пораненого бійця. 32-річний військовий отримав наскрізне кульове поранення від снайпера на Донеччині поблизу Красногорівки. Наразі боєць у реанімації обласної лікарні імені Мечникова. Медики кажуть, йому пощастило, адже при таких пораненнях має значення кожна хвилина, і все залежить від того, наскільки вчасно буде надана допомога. Ці фото наче з фільму жахів, проте насправді сувора реальність. Снайперська куля наскрізь пройшла через тім'яну частку головного мозку і вийшла через потилицю. Поранення 32-річний Владислав 4 дні тому отримав поблизу Красногорівки на Донеччині. З нейрохірургами була проведена операція, були видалені відламки кісток черепа, те, що осталося із мозку. Розбите теж було видалено. На сьогоднішній день вдалося стабілізувати його стан. А поки він залишається важким, кажуть медики, але ж стабільним. Наразі боєць ЗСУ перебуває в реанімації. Він може говорити та реагує на звуки, хоча до обласних медиків потрапив у комі. З Кураківського евакошпиталю військовим гелікоптером спочатку збиралися доправляти бійця до Харкова, але плани змінила погода. Ми зразу працюємо на опереження, як сказати, що є погода на Дніпро. Ми розуміли все, що евакуація може відбутися. Потім пішла інформація, що довезли. Забрали в операційну, роблять первинну хірургічну обробку, зупинка кровотечі. Родом боєць з Кіровоградщини, але як часто буває в таких випадках, каже Тетяна Губа, рідним повідомили, коли Владислав вже прийшов до тями. Мама знала потім, під'їхали, розказали їй, що стан, тиск тримає сам. Включили гучномовець, я розмовляла з мамою. Але мама нормально, сестра нормально, слава Богу, вже дякувати Богу, свідомості. Тим часом сьогодні на форумі «Україна-30» президент Володимир Зеленський визнав, останнім часом ситуація на Донбасі загострилася. І заявив, якщо Росія і далі блокуватиме зустріч глав держав Нормандської четвірки щодо ситуації на Донбасі, Україна знайде альтернативу такій зустрічі. Не буде зустрічі в нормандському форматі. Я знайду формат, коли зустрінусь з кожним із цих лідерів нормандської четвірки. Якщо, як кажуть, гарані йде Магомеду, то нічого страшного. То я зустрінусь з кожним з них окремо. Нагадаємо, що саміт нормандської четвірки, за останніми даними, запланований на квітень. А от на Сході продовжують провокувати наших бійців. Як повідомляють у штабі ООС, тільки за минулу добу на Донбасі бойовики 9 разів порушили режим тиші. Руслана Козиряцька, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».